собі не вибирали, кордон обрав тоді нас молодими. Знайшли ми там все, чого шукали, хоч ті роки і не були легкими. Там є сувора чоловіча служба, на зрілість нас вона перевіряла. І тільки там є справді щира дружба, усі негоди з нею ми долали. Усіх нас єднає зелений погон, ми всі прикордонна родина. Свята наша доля, державний кордон за нами. Тут зібралися нерівнодушні люди, я так розумію, тому що ні погода, ні коронавірус, ніякі заборони, ну, тобто заборони є, нікого тут не хвилюють. Ви прийшли сьогодні до пам'ятника, щоб віддати честь своїм рокам, які ви провели в прикордонних військах. Оце, я думаю, що це самі лучші роки вашого життя. Ну, вітаю з Днем прикордонника. Бажаю ще побачити вас не один рік біля пам'ятника. У нас в цьому році, мабуть, буде скоро роковини незалежності української держави. Україна отримала незалежність і Україна отримала прикордонні війська. Був кордон, було то-то. Ми з вами шанували все. І Даманський, і героїв Брестської фортеці, всіх прикордонників, і афган все. Але, ви знаєте, сучасний час, ніхто з вас не думав. Ви, ветерани-афганці, ветерани-прикордонники, у вас на заставах були і білоруси, і українці, і росіяни, і таджики. Хто думав, татари в основному. Хто думав, друзі, що прийдеться воювати з тим, з ким разом ділив кусок хліба, Василь Степанович, правильно? Хто думав, Валерій Михайлович, що прийдеться? І почалася війна. І в нас є з вами на території Черкаської області Оршанецький прикордонний загін. Правильно? Єдиний навчальний центр, який готовить молодших спеціалістів. Що я згадав про Оршанець? Бо це частина незалежності нашої держави. Він має славну історичну історію, сформований у 44-му році на базі трьох танкових ударних батальйонів. Було найменування «Гвардійський». Буквально з перших днів був сформований оцей танковий полк 761-й. За визволення Орші він став Оршанецький. Потім в боях він був нагороджений ще трьома бойовими нагородами. Орденом Суворова, орденом Кутузова і Олександра Невського. І це був танковий полк. Але, як оказалося тоді в тій сучасній державі, танки не треба були. Стала база прикордонних військ, яка готувала спеціалістів. 14-й рік. Події на сході України. Знаний вами полковник Момот Ігор Федорович із своїми бійцями пішов на прикриття Луганського прикордонного загону. І я хочу сказати, що я Івана питався, в нього син служить. Кажу: Іван, мені, будь ласка, прізвища загиблих. А він каже: там не десятки, там майже сотня загиблих із Оршанця. Давайте скинемо фуражки, схилимо голови за тими молодими козаками, які відстояли честь, свободи, незалежність нашої держави. Хвилиною мовчання згадаємо всіх прикордонників, які загинули, захищаючи нашу державу, прикордонників-афганців. Спасибо, що ми всі є. Я не знаю, Це в нас така команда, я не знаю, що от ви. Сьогодні нема нікого із нашої влади, це нам нікого не потрібно, ніхто. А це нам що, мішає? Вони сьогодні... Це нам допомагає. Ми власні. Як говориться, нагорода знайшла свого героя. Наша з вами сослуживця, 39-й Ленінаканський погранотряд, сержант Заруба Віктор Анатолійович. Вітя, підійди, будь ласка, сюди. Так, сержант, я вас вітаю. Прийшла йому ювілейна медаль століття прикордонних військ. Тож дозвольте від обласної організації прикордонних військ імені генерала Ігоря Федоровича Момота. Віктор, вам медаль, вам документи. Друзі, привітаємо чоловіка. Служу народу України. Я там надійних друзів залишив,
я кращих не знайду і не шукаю. Там честь і слава вища за усе, лиш гідний на кордоні їх здобуде. Любов найбільше щастя там несе, я це в житті ніколи не забуду. Усіх нас з'єднає.